Привіт, друзі! Вітаю вас на вивченні німецької мови. Працюємо з книжечкою Делінг, Швайцер Аускабе, швейцарське видавництво. Сьогодні ми на сторінці розглянемо знову ж таки дві сторінки. 69 und 70. Це в такій частині, де частини Übungen, тобто вже не теорія, а вправи на закріплення вивченого матеріалу. Отже, значить, починається сторінка з Übung 3, завдання 3. Erkennen Sie die Possessivartikel. Доповніть, як це вони, займенники, присвійні займенники. Ось, ми це з вами розглядали на сторінці 62, тобто сторінка 62, 62. Ми розглядали з вами посесів артикль, вони називаються німецькою мовою, присвійні артиклі, що, в принципі, правильніше, ніж присвійні займенники. Ось, але про це я вже говорила, тому не повторюсь. Кому цікаво, подивіться. Сторінку 62. Це, значить, такі речі, як мій, твій, його, її і так далі. Ось я вам ще табличку ось тут от зараз поставлю, на яку ви можете постійно дивитися, щоб робити вправи. Але якщо ви дивилися попередні роки, то зараз вже мали би без того, без таблички могти. Отже, це у нас жінка, це чоловік, значить, будемо казати її і його, так? Для того, щоб знати, який артикль ставити, нам треба знати ці речі оці от чоловічого, середнього чи жіночого роду. Часто вистачить тільки знати, чи вони жіночого роду, чи ні. Тому що, дивіться, ось, якщо ми, наприклад, дивимося «мій» чи «моя», то маскулін, чоловічий рід, від середнього не відрізняється. Тобто, в принципі, не потрібно знати, чи це «der tisch», чи це «das tisch», хоча це «der tisch». Не потрібно знати «das Fenster», «der Fenster», це «das Fenster». Все рівно в обох випадках це буде «mein», тому що цей присвійний артикль в середньому чоловічому роді не відрізняється. Лише в жіночому роді «meine». Отже, це є «der Fernseher», телевізор, тобто «ihr», її. Бачите, телевізор, чоловічий рід, її. Ihr Fernseher. Наступне Zimmer. Das Zimmer. Also Ihr Zimmer. Знову ж таки те саме. Vase. Багато слів, які закінчуються на «е» жіночого роду. Значить, vase, жіночий рід. То буде Ihre Vase. Ihre Vase. Бо жіночий рід. Feminin. І plural. Так само, як feminin. Ihre Videos. Це, бачите, їх багато. S в кінці тут, значить, що багато. Ihre Videos. Це саме йдемо про чоловіка. Дивимося. Значить, ось Z це вона було, а R і S. S це воно, а R це він. Але вони не відрізняються, знову ж таки, отут, в присвійних займенників. Чоловічий середній рід однаково. Тобто sein. Це саме, значить, записуємо, бо слова не відрізняються. Der Fernseher, sein Fernseher, das Zimmer, sein Zimmer, Vase, die Vase, seine Vase und Videos, множина, plural, seine Videos. Ось все, така дуже легенька вправа на повторення. Дивимося наступну вправу. Така сама Erkennen Sie die Possessivartikel. Доповнюють присвійні займенники, але на цей раз у нас уже тут є текст про відвідання. Друзі приходять і коментують вашу квартиру. Ось. Hallo Renate und Stefan. Vielen Dank für die Einladung. Привіт, Ренате і Штефан. Оце «hallo» – це нам важливе слово. Це значить, що люди на «ти». Вони не кажуть
як у нас тут крюєці, це офіційно. Халу, привіт. Так? До старших людей, до дітей кажемо хой. Ну, та й таке, на ти можна до всіх хой. Хой. Хой, халу. Халу, Ренато і Штефан. Привіт, Ренате і Штефан. Vielen Dank für die Einladung. Це зараз не до теми, але хочу вашу звернути увагу на слово «данк». Це чоловічого роду слово «der Dank». І тому кажуть «vielen Dank» в акузативі. Велика подяка дослівно, так? Велика подяка für die, але подяка чоловічого роду, так? Тому «vielen Dank für die Einladung». Це акузатив буде чоловічий рід, тому закінчення «n». Für die Einladung, за запрошення. Слова, які закінчуються на «ung», у нас жіночого роду. Тобто, велика подяка за це запрошення. Wohnung ist ja ganz neu. Ваша квартира є зовсім нова. Оце такі маленькі слова «я», ну це як, не знаю, такі часто вживаються, особливо в німецькому, в німецькій-німецькій. Вони заповнюють місце, вони без якогось особливого значення. Ось. Значить, ваша квартира є зовсім нова, ganz neu, зовсім нова. Значить, як буде, якщо ми до людей на «ти», ось, тобто отута, ми в оцій от. І це «вонунг» жіночий рід, фемінін, «ойре». Це якщо ми на «ти» з людьми, так, «ір». Якщо ми з людьми на «ви», то оця от форма з великої літери. А якщо на «ти», оця от «ір». «Ви» – значить ваша квартира. «Ойре вонунг». Ваша квартира ist ja ganz neu. Є зовсім нова. Штефан, ist das? Штефан, є це цімер, це das цімер? Твоя кімната, напевно. Штефану, є це твоя кімната? Отже, das цімер, середній рід. Значить, маємо подивитися середній рід. І ти, значить, твоя кімната буде називатися dein. Ось, бо das Zimmer, тому dein Zimmer. Ist das dein Zimmer? Є це твоя кімната? Ja, das ist, відповідно, знову ж таки, середній рід, тому що слово Zimmer, das Zimmer. Ja, das ist mein Zimmer, він відповідає. Und hier links ist, і тут зліва є наша кухня. Ось. Вони живуть двох там. Є наша кухня. Дивимося, як буде наша кухня. Це die Küche. Жіночий рід. Ось фемінін. Наша. Wir. Це ми. Наша буде unsere. So. Und hier links ist unsere Küche. Наша кухня. О, die ist aber groß. О, ця є, але велика, вона, але велика. Ваша кухня є дуже гарна. Ми мали вже ваша квартира, eure Wohnung, ваша кухня так само, тому що кухня жіночого роду. Eure Küche ist sehr schön. Ist das das Zimmer von Renate? Є це кімната від Ренати, тобто Ренаті належить. Ja, das ist Arbeitszimmer. Це її робоча кімната. Її, значить, вона, це буде sie, її буде отут, в цьому рядочку. Але Zimmer, Arbeitszimmer, так само як Zimmer, це das Zimmer, значить ihr. Ja, das ist Ihr Arbeitszimmer. А де є ваша спальня? Und wo ist Schlafzimmer?
Ваша спальня, das Zimmer, середній рід. Ваша, ihr, середній рід, euer. Und wo ist euer Schlafzimmer? Hier rechts, тут справа. Und hier ist наша велика кімната, наша вітальня, Wohnzimmer, наша Zimmer, середній рід, unser. Und hier ist unser Wohnzimmer. Möchtet ihr etwas trinken? Хочет ihr щось попити? Möchtet ihr etwas trinken? Ось, це все щодо цієї вправи. Йдемо далі. Ад'єктиви. Ми також з вами вчили ад'єктиви, це прикметники. Ось. Читаємо, які підходять, питають, was passt? Які пасують? Що пасує? Was passt? Die Wohnung kostet 1750 Franken. Das finden Stefan und Renate. Значить, ця квартира коштує 1750 франків. Це знаходять Стефан і Ренате, teuer, schön, klein. Так йдеться про гроші. Schön означає гарно, klein – маленький, звичайно, teuer, тому що лише це у нас описує гроші. Teuer буде правильна відповідь. Дорого. Наступно. Laura wohnt im Studentenheim. Das Zimmer ist nur 14 Quadratmeter, ruhig, спокійний, lang, довгий, groß, велика. У нас квадратні метри описують площу, тому правильно відповідь groß. Laura живе в Studentenheim, в будинку для студентів, тобто в гуртожитку. Das Zimmer, ця кімната є лише 14 квадратних метрів велика. Bruno und Heidi wohnen in einem Bauernhaus. Es ist ziemlich modern, lang und alt. Bruno und Heidi живуть в одному фермерському будинку. Він є досить сучасний, довгий, старий. Я би казала alt. Якось так пасує це більше до Bauernhaus, до фермерського будинка. Familie Gerber hat ein Haus mit Garten. Familie, сім'я Gerber має один будинок з садком. Der Garten ist, цей садок є, teuer, дорогий, groß, великий, hässlich, такий дуже негарний, це от hässlich. Це від протилежне від гарний. Негарний, ну я ще якісь слова мені якраз не спадає на думку. Але все рівно воно не пасує. Напевно, der Garten ist groß. Великий садок. Наступне. Wir wohnen in der Stadt, im Zentrum. Ми живемо в місті, в центрі. Es ist leider etwas laut. Це є, на жаль, трохи. Laut, голосно, lang, довго, alt, старий. Підходить тільки laut, голосно там жити, напевно, в центрі міста. Und das letzte. Maria lebt in Zug. Maria живе в місті Zug. Ihre Wohnung ist klein. Її квартира є маленька, aber der Gang ist. Але коридор є teuer, дорогий, hässlich, негарний, lang, довгий. Ну, напевно, коридор візьмемо довгий, тому що кімната мала, зато хоч коридор довгий. Ось і все, отака от простенька сторіночка на повторення того, що ми вчили, різні ад'єктиви, тобто прикметники, які описують властивості речей. І присвійні займенники, мій, твій, її і так далі, які ви бачите отут на табличці. Хто не знає, вивчайте. Це, до речі, вони в номінативі, в називному відмінку ми їх вчили. Вони потім можуть за відмінками
змінюватися. Наприклад, я кажу, це моя, а я бачу мою школу, так? Так само у них, в моїй школі, ну і так далі. Змінюється за відмінками, але ми поки що вчили лише називний, в то що. Наступна сторінка. Ми якраз йдемо до відмінків. Der Akkusativ. Відмінки. Акузатив – це все також ми вже з вами проходили. Ось. Сторінку вже не пам'ятаю. Це щось таке кого, чого, і куди. Відповідає на питання кого, чого, кого, що, куди. Наш знахідний. І описує напрямок руху. Акузатив в акузативі наші артиклі, чоловічий артикль der, середній артикль das і жіночий артикль die змінюються лише у нас чоловічий з der на den. Решта залишаються такі самі. Ось. Das залишається das і die залишається die. Відповідно, ein, якщо ein буде einen, ein залишається, eine залишається eine. Отже, значить, акузатив – це цей знахідний кого, що, куди. Bestimmter oder unbestimmter Artikel. Ergänzen Sie. Ще маємо вибрати bestimmter Artikel, тобто цей der, das, die, чи unbestimmter. Це ми також вчили. Це буде ein, тут буде einen, unbestimmter буде ein і eine. Відповідно, ці не змінюються. Ще нагадую, unbestimmter, невизначений артикль, коли ми перший раз про щось говоримо, вводимо інформацію, маємо на увазі будь-який, не якийсь конкретний. Отже, давайте почитаємо. Unser Haus ist sehr alt. Наша хата, наш будинок є дуже старим. Es hat fünf Zimmer. Тобто наша хата, наш будинок, оце от es, це unser Haus. Це das Haus, а das – це середній рід, тобто воно. Да? Бачите? Оце от es, воно стосується до unser Haus. Das Haus і тому es, середній рід. Значить, es hat fünf Zimmer, воно, він, наш будинок, має 5 кімнат. Oben gibt es, зверху, оце от gibt es, я казала вам звернути на нього увагу, це щось таке як there is, there are, ось там існує, є. Це часто вживається і для однини, і для множини. Дуже добре знати цю фразу «gibt es». Вона часто використовується, означає, що щось десь є. «Oben gibt es». І що є у нас на горі? Пам'ятаєте, балкон? Балкон. Пам'ятаєте з балконом, що там? Der Balkon. Gibt es. Акузатив нам потрібно. Einen Balkon. Йдемо далі. Das Wohnzimmer ist groß. Велика кімната або вітальня є велика, aber ich finde, але я знаходжу, я вважаю, Küche zu klein. Яку кухню ви вважаєте zu klein? Будь-яку чи саме якусь?
Можна говорити, що воно щось маленьке, тільки якщо ви якусь bestimmt, тобто визначено маєте на увазі. Тому тут буде bestimmter Artikel. Ось, ich finde, і знову ж таки, акузатив, я знаходжу когось що, я вважаю когось що, die Küche. Акузатив жіночий рід Küche у нас не змінюється. Die Küche zu klein. Das Haus hat, цей будинок має, знову ж таки, тут треба акузатив, з цього gibt es, потрібно акузатив. Das Haus hat, це der Gang, має просто якийсь коридор, не цей визначений коридор, а якийсь коридор. Тому будете казати einen Gang. Das Haus hat einen Gang. Один коридор. Er ist lang und dunkel. Він є довгий і темний. Коридор він. Wir haben auch, ми маємо також, Garten, якийсь садок, один садок. Einen. Знову ж таки, der Garten. Акузатив. Einen Garten. Ich finde Garten sehr schön. Який садок ви знаходите гарним? Саме цей, про який ви тільки що говорили. Тому зараз буде bestimmter Artikel і ще й при чому в акузативі. Ich finde den Garten, кого що я знаходжу гарним, я вважаю. Ich finde den Garten sehr schön. Чого я кажу я знаходжу? Тому що це дослівно. Ich finde означає я знаходжу. Ось, але в цьому випадку я вважаю. Давайте наступна вправа. Орден. Щось зависло все. Ось нарешті. Ordnen Sie und schreiben Sie Sätze. Впорядкуйте і напишіть, запишіть Sätze, це речення. Ось. І є слова, тобто треба слова ці в правильне положення поставити і створити речення. Meine Wohnung ist sehr modern. Моя квартира є дуже сучасна. Наступне. Von Thomas links das ist Zimmer. Напевно, отак от я думаю. Так. Das Zimmer links. Кімната зліва. Ist von Thomas. Дослівно. Ця кімната зліва є від Томаса. Чому ми тут das вживаємо? Тому що ми маємо на увазі не будь-яку кімнату, а саме цю зліва. Давайте далі. Unser kleinen Garten hat Haus. Напевно, подумайте. А, keinen. Unser kleinen Garten hat Haus. Ну що? Це буде unser Haus hat keinen Garten. Наш будинок в номінативі має ніякого садка. Тобто наш будинок не має ніякого садка. Unser Haus hat keinen Garten. Це у нас акузатив, der Garten. Так само, як einen, так само keinen. Це ніякі заперечення. Ось, тобто це от закінчення en характерно для акузатива. Unser Haus hat keinen Garten. Zimmer nur hat 14 Quadratmeter, das im Studentenheim. У
Уже придумали? Що у нас тут DAS? Напевно, Zimmer. Значить, треба з цього починати. DAS, Zimmer. Це буде номінатив, звичайно. DAS, Zimmer. Де кімната? Im Studentenheim. Має, hat. 14 квадратметр. Hat nur, лише. Вже в мене не поміщається. 14 квадратметр не поміщається, собі там самі допишіть. Das Zimmer im Studentenheim hat nur 14 квадратметр. Дивіться, ми з вами вчили, що дієслово стоїть німецький на другому місці. І це так і є. Просто оце все, що на першому місці стоїть, воно може складатися з одного слова, з двох, з трьох, або взагалі з цілого там. Це все, оце все є опис кімнати. Das Zimmer im Studentenheim. Das Zimmer, ох, дивіться, R не дописала, що ж це я. Добре, що помітила. Das Zimmer links. Кімната зліва. Das Zimmer links. Das Zimmer im Studentenheim. На другому місці завжди у нас дієслово і потім там все решта. Зрозуміло? Лише коли питання задаємо, міняємо, дієслово ставимо наперед, але це вже потім, якщо питання пряме. І останнє. Hat meine und Wohnung kein Bad, ist sehr klein. О, я вже знаю. А ви? Спочатку хто що, називний відмінок треба. Я думаю, що це буде meine Wohnung. Meine Wohnung. Hat, має, ніякої ванни, kein Bad, є, und ist, sehr klein, дуже маленький, sehr klein, ось і все, kein Bad, das Bad, середній рід, ein, kein, не змінюється в акузативі, залишається таке саме. Дивимося наступну вправу. Möbel im Kursraum. Меблі в кімнаті, де у вас курс проходить. Schauen Sie sich um. Роздивіться навколо. Welche Möbel kennen Sie auf Deutsch? Які меблі знаєте ви по-німецьки? Machen Sie eine Liste. Зробіть списочок. Тут я також вам давала картинки з меблями, з тим, як називаються різні речі. Ось, але ми можемо ще глянути з вами отут, що вони тут написали. Tisch, der Tisch, стіл, die Tafel, дошка, der Stuhl, стілець, die Lampe, лампа, der Schrank, Schaffer, це, напевно, Bild там написано, ось. Das Bild, це або картина, або малюнок, а це, напевно, Bücherregal, я так думаю. Ось. Але це вже все також було. Сторінку не пам'ятаю, вибачте, не подивилась я наперед. Дивіться, підписуйтесь на канал. Там дивіться плейліст з цим курсом, продивіться назви окремих уроків і побачите, там є всі ці теми. І ще там ми також з вами проходили, так як ці люди роблять, написують речі, так само ви в себе вдома можете написати речі, як вони називаються, приклеїти, ну, таким...
як хочете, так приклеюєте. Ось. І так вчити. Ви їх весь час бачите, чистите зуби, бачите там тершпікель, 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 зеркало, зеркало, зеркало. І так навчите, що це тершпікель. Мюбель ім курсраум віргабен ім курсраум айнен тіш. Ага, що ви можете описувати зразу в акузативі. Віргабен, ми маємо ім курсраум в кімнаті, в приміщенні курсу, айнен тіш. Один стіл. Einen Tisch, eine Tafel, einen Stuhl, eine Lampe, einen Schrank, ein Bild, ein Regal, Bücherregal. Ось. Тобто зразу старайтеся користуватися акузативом. І ще, якщо хочете зробити опис письмовий або усний, можете зробити, відіслати мені на імейл. Я імейл-адресу поставлю в описі до відео. І я прокоментую. Композита. Композита – це слова, які складаються з двох або трьох частин. Hören Sie und ergänzen Sie. Послухайте і доповніть. Die Treppe und das Haus zusammen das Treppenhaus. Treppenhaus – це, ну, як під'їзд, там, де сходи у вас є, це от das Treppenhaus. Так, зараз я пошукаю записи, секунду, і продовжимо. Ось, знайшла я вже запис. Зараз читаю вам. Die Treppe und das Haus, das Treppenhaus. Тут буде у нас. Die Kinder und... Das Zimmer. Die Kinder. Діти und das Zimmer. Кімната. Вибачте, кімната. Zusammen. Разом, zusammen. Das Kinderzimmer. Дитяча кімната. Kinder. Zimmer. Дитяча кімната. І бачите, артикль від другої частини. Все слово отримає артикль другої частини. Потім три. Три. Der Fuß. Der Fuß. Und. Der Ball. І що у нас вийде? Der Fuß und der Ball разом. Der Fußball. Der Fußball. Тобто футбол. І останнє. Das Telefon und das Buch. І книжка дадуть нам разом. Das Telefonbuch. Telefonbuch. Довідник. Телефонний довідник. Ось це все на сьогодні. Бажаю вам гарних днів, гарної пори дня, часу дня. І давайте до наступних зустрічей. Пишіть. Все, щасливо. Па-па.